COVID-19 став пандемією невакцинованих. Сьогодні 98% госпіталізованих – це громадяни, які не пройшли вакцинацію. COVID обмежив нашу свободу. Вільно працювати зможуть лише ті, хто зробив щеплення і перебуває точно в такому середовищі – вакцинованих. Вакцинувати чи ні? Я не вагався жодної хвилини. Це питання відповідальності перед собою та людьми, які знаходяться поруч. Тому я вакцинований. За останню добу на Тернопільщині від коронавірусу померло 18 людей. Лише 30% жителів області вакцинувались від ковіду. Вакцинуйтесь, щоб жити і працювати без карантинних обмежень.